Корупціонерів чиновників на Буковині викривають, але недостатньо активно. У прокуратурі поставили крапку у 2015 році і розповіли про те, як змінилася криміногенна ситуація краю. Яке місце наша область посідає за цими показниками і чи є привід буковинцям відчувати себе в безпеці? Дивимось разом. Рівень злочинності на Буковині, за словами прокурора області, є одним із найнижчих у державі. Так, на 10 тисяч населення минулоріч було зареєстровано 101 кримінальне правопорушення, а кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, зменшилася на третину. У 2,2 рази збільшилась кількість очевидних умисних вбивств – з 12 до 26. При цьому 16 кримінальних проваджень даної категорії вже спрямовано до суду. Залишається нерозкритими 4 умисних вбивства. Більшість із них скоєно під час розпивання алкоголю і подальшого з'ясування стосунків. На 31% зросла кількість розбоїв і на 39% стало більше випадків шахрайства. Упродовж 2015 року органами поліції скеровано до суду 5 кримінальних проваджень про злочини, вчинені у складі організованих груп. Водночас малоефективною є діяльність спецпідрозділів управління СБУ та Державної фіскальної служби в області, якими не розкрито жодного злочинного групування. 13 мільйонів гривень збитків відшкодували державі у закінчених кримінальних провадженнях минулого року. Що ж до корупції, до суду скерували 51 кримінальне провадження. І 8 осіб засудили до позбавлення волі. До 8 років і 6 місяців позбавлення волі з конфіскацією майна засуджено колишнього начальника Сокирянської об'єднаної державної податкової інспекції, який вимагав і одержав хабар в розмірі 40 тисяч доларів США. Водночас злочини посадовців вищих рангів викривають недостатньо активно, каже обласний прокурор. У 2015 році скеровано лише один обвинувальний акт щодо посадової особи місцевого самоврядування 4-ї категорії. Павло Монахов, Андрій Дроцюк, Чернівецький промінь.